Кажеш. Всім привіт. Я зараз знаходжуся в Шевченківському суді міста Києва. Беремо на поруки наших побратимів. От, по якій справі зараз вам все розкаже Семен Семенченко. Я потім постараюсь це все теж якось прокоментувати. Ще є Єгор Соболєв. Паша Костенко їде, так? Отож, Семен, давай. Розкажи, що відбулось і так далі. Вчора був суд по Труханову, і всі ви бачили, що набили зал засідання тітушками. Тітушки викидували громадських активістів і демонстрували, що частна армія Росії Росії Труханова у нас вже Київ захватила. Поліція не реагувала, тому приїхала маса людей, щоб цього не допустити, щоб сказати, що у нас в Києві в 18-му році вже тітушок досить. І почались сутички, ми зараз виясняємо, хто там перший спровоцировав, але 33 чоловіка з Донбасу так достатньо брутально ізбили, потім вияснилось, що вони були свідетелями, а хлопці приїхали просто як громадські активісти, ніхто не збирався дратися з правоохоронцями, з поліцією, вони, собственно, не для цього приїхали. А потім вияснилось, що вони просто свідетелі, яких пригласили на дачу показань. 4 чоловіка взяли під арест. Чудовський утром прочитав, що він якоби торгував наркотиками під судом, потім вияснилось, що якусь телескопічну дубинку якоби у нього знайшли. Ну і такі от всі остальні. Ротний Айдара Бача, тільки що відпустили під домашній арест, під ночний. Брест, народний герой України Олександр Федорченко, який при виході з Іловайська підбив місце з хлопцями російські танки БМП, і Лука Чхетія. То есть у нас получается, что люди, которые требуют прекратить давление на правосудие деньгами, посадами, чтобы все-таки воры и негодяи сидели в тюрьме, оказываются здесь, и мы их вынуждены вытаскивать на поруки. И вытащим все. А зато Женя Труханов спокойно уехал домой. Вот дякую. Семен, чуєш, йди поклич Бачу із Єгора, чи я підійду туди? Ми зараз в суді, бачите, велика кількість людей прийшла. Я думаю, що всіх віддадуть на наші поруки або просто особисті поруки виберуть як міру запобіжного заходу. От тут хлопці з Донбасу, з Айдару, всі є. Зараз ми поспілкуємося з Єгором Соболєвим. Єгор, маєш хвилину? Добре, окей. Зараз я підійду до вас. Так що, ну, така ситуація, чекаємо. Там ще одна була історія, давай я там двох словах розкажу. Її розпространили по СМІ о тому, що якоби ветеран Донбасу стріляв в поліцейського. На самом деле у нього була офіційно зарегістрована зброя, наградна. І коли почали сутички, і його почали валити на пол, то есть він произвел два вистріла в бордюр. Рикошетом попало, там черкнуло по ноге у поліцейського. То есть здесь не вопрос о том, что кто-то из ветеранов там приходит специально с кем-то драться, с кем-то стреляет. Все законопослушные люди, просто они все не понимают, почему за 4 года у нас просто шанують Небесную Сотню, забывая о том, за что она погибла. За правовую державу, за то, чтобы все у нас перед законом были равны, снята неприкосновенность депутатская. Чиновники, депутаты и министры не учили нас жить по телевизору, когда их ловят с миллионами ворованными, а садились в тюрьму и так далее и тому подобное. Окей, даю Егоре. Прокоментуй, що тут робиш. Ні, ну кажи так, як є. Я, як і всі, приїхав підтримати наших друзів, людей, які виходять за правила, людей, які виходять проти свавілля. Їх намагаються ув'язнити, хоча я хочу сказати, що в судах Києва зовсім навіть інша атмосфера, ніж в судах Маріуполя, куди до цього вивозили хлопців, і ми були змушені там їх відстоювати. Тут зовсім інша навіть поліція, не говорячи про те, що сюди приходять люди. Ось ветеран Другої світової війни, людина прийшла просто підтримати, бо бачить, що несправедливість. Ну ти бачиш, скільки навколо людей. Я дякую киянам, це наше місто, ми тут переможемо. Ну скажи, як було в ІТТ, що робили, що інкримінували? Зберігання зброї. Скажи, чого ти пішов на суд по Труханову? Які в тебе були відчуття в той момент і що ви взагалі там робили? Так далі, щоб люди розуміли. Суд по Труханову я не був там. Ага, я задав. Я не був. Я заходив на Палаточний городок, мене затримали. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Ну от всі стоять, і є правоохоронці, є рамка.
є символ українського судочинства, зроблений з бурштина. Бурштин, все як має бути. Феміда з закритими очима. І стоїть вона вся така от. Такий прекрасний бурштиновий обгорці. А ну, скажіть, друже, скажи, чого ти прийшов в суд, щоб всі розуміли? Зараз сьогодні так. Зараз сьогодні ми знаходимося у цьому суді, бо судять нашого побратима, якого побили поліціянти, при тому, що він прийшов із мирним протестом проти того свавілля, яке відбувається зараз в державі. Відпустили на без всякого запобіжного заходу, без всякої кари, відпустили цього корупціонера Труханова. От. І завдяки цьому постраждав наш побратим, якого ми зараз прийшли в суд. Хочемо все-таки добитися справедливого суда, щоб його відпустили без всякого покарання. От. Тому ми зараз тут із побратимами на підтримку. Знайдуше. Що закрило? Закрите. Ну, закрите. Що вам хочу сказати і підсумувати. Це відбувалося тільки перше судове засідання, ще буде попереду інші. Хлопці, побачивши те, що відбувається в суді по Труханову, вирішили просто прийти під суд і висловити свою громадянську позицію. Далі відбулася певна сутичка, і я вам скажу так, що зі всіх затриманих були тільки наші хлопці, тобто хлопці з батальйону Донбас, Айдар, тобто добровольці. Ні одного тітушку не затримали, ніякого там іншого учасника цього протистояння теж ніхто там не затримував. Затримали тільки, от кажу, добровольців з Донбасу, з Айдару. Тому робіть висновки самі. Ми зараз тут на суді даємо досить обґрунтовані факти того, що ці хлопці ні в чому не винуваті. Я думаю, що суд прийме справедливе рішення і відпустить їх навіть не нам, ну, не на наші поруки, а на свої особисті, бо тому що дійсно вони ні в чому не винні. От коли задають там сотні запитань, що робити в тій чи іншій ситуації, я вам відповідаю. Треба рухатись далі. От, якщо б ми один за одного так не стояли, як зараз, так би всі б давно-давним вже сиділи там десь по СІЗО, по тюрмах. І цей весь процес би вже точно сповільнився, а може і вже зупинився. Крим. Скажи, чого ти сюди прийшов? Підтримати побратима. А що ти робив біля суду по Труханову? Я так прийшов просто. Просто прийшов. Крим у нас хлопець веселий. Я хочу сказати, що всі прийшли, ще раз кажу, відстояти громадянську позицію, бо так не може бути, що людина розкрадає там мільярдними об'ємами нашу державу, і за це нічого не є. Її відпускають на поруки. А от коли ми просимо віддати нам на поруки якогось добровольця, який взагалі ні в чому не винен, тоді суд не приймає таке рішення. От і відповідь на питання, яке в нас судочинство і яка реформа відбулася в державі. Реформи не відбулося. Це просто імітація, і Петро Олексійович, це просто, не знаю, якийсь хронічний брехун, який вже просто-напросто не бачить меж, і він вже не відчуває реальності, яка є на вулиці, яка є серед суспільства. Вони просто-напросто всім розказують, що все ніби в нас суперово, всі ми живемо дуже добре, а в реальності от стикаєшся з таким свавіллям. І ти розумієш, що в деяких моментах ти безсилий і важко щось робити. Тому, якщо є судові засідання по добровольцях, по учасниках АТО у вашому місті, приходьте, просто підтримуйте. Бо тому що хлопцям потрібна ваша увага, потрібно розуміння того, що ми всі разом, що ніхто нікого не кидає, що процес триває. Тому це наш обов'язок і це треба дуже добре розуміти. Є ще тут представники засобів масової інформації. Дуже шкода, що немає тут п'ятого телеканалу,
Петра Олексійовича Порошенка. Шкода, що тут немає там 112-го телеканалу. От. Тому робіть висновки також, що дивитись, як дивитись і скільки дивитись. Суддя вже, напевне, прийшла, і ми зараз будемо бачити рішення стосовно Миколи, якого звинувачують в тому, що він нібито якоюсь там телескопічною травматичною палкою збивав правоохоронців. При тому всьому, що інкримінують йому не це, а те, що він збував наркотики біля Солом'янського суду, коли відбувалася, коли розглядалася справа по Труханову. Ну, весь маразм і не професійні слідчих органів, ви можете самі розуміти. Також документи, які були подані Національною поліцією, вони просто жахливі, там прізвища якісь незрозумілі. Ну, це, напевне, брали якісь інші протоколи і просто-напросто забули витерти прізвища інших підозрюваних. Тому і така ситуація. Дуже круто, що люди приходять просто підтримати наших хлопців. І це дуже похвально, бо і тоді всі розуміють, що наша боротьба, вона не є марною. Ще вам поділюсь враженнями, от, наприклад, там, в європейських судах, в Норвегії чи в Німеччині, в коридорах, в судах дуже багато лавок, крісел, тобто столів, там працюють якісь такі от кафе, тобто все робиться для того, щоб людина, яка очікує, щоб вона себе відчувала комфортно, тобто, тому що суд створений для забезпечення справедливості по відношенню до певних людей. І тому це правильно. В українських судах всі повинні стояти на ногах, всі. Ні одного крісла. І тут є таке одна місцина. Сходи, і на цих сходах можна собі присісти. Тому висновки робіть самі, порівняння робіть самі. І це буде дуже-дуже правильно всіх. Люблю, обнімаю, будьте розумні. Як ви думаєте, оцей от з правої сторони нацгвардієць хоче там стояти біля тих дверей? Думаю, що точно його місія не стояти і не охороняти якусь суддю чи якусь кімнату. Я думаю, що йому було набагато приємніше і він набагато би себе корисніше почував десь на якомусь полігоні, беручи участь в якихось навчаннях чи навіть будучи там на передових лініях, і де би він захищав свою державу. Я думаю, що це його місія і він, напевно, свідомо йшов Нацгвардію, щоб захищати. А можливо, йому і комфортно, можливо, він і хотів стояти і охороняти двері. Не знаю. Тому всім дякую за увагу. Будьте розумні, помірковані. І все буде добре. І завершу. Що не бачив символом українського судочинства. Ця прекрасна феміда. Феміда спить, не прокидається. Вся в бурштині. Рівненському чи... Та, бо це постукаємо ще. Не можна. І відкривають. Ну окей. Все, бувайте здорові. Може ще потім вийду онлайн. Буду вдячний за репост і ви мусите розуміти, що Фейсбук одне з джерел, за допомогою якого ми можемо з вами спілкуватися і доносити ту реальність, яка є в нас в державі. Дякую.